Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Працівники Департаменту стратегічних розслідувань області затримали групу, яка продавала наркотики в 4 областях України. Поліцейські вилучили більше 3 кілограмів твердих, кристалічних, порошкоподібних наркотиків, інструменти для виготовлення так званих закладок, гроші та мобільні телефони. Про це повідомив начальник управління стратегічних розслідувань області Василь Джуджора. За його словами, правоохоронці провели 10 обшуків в 5 областях. За словами начальника управління стратегічних розслідувань області Василя Джаджори, наркоторговці збували наркотики та психотропні речовини через інтернет-мережу впродовж 2019-2020 років. Це робили на території Львівської, Тернопільської, Волинської, Рівненської та Хмельницької областей. Продавали вони солі та амфетамін. Бізнес організували 2 брати з Тернопільщини. Вони відкрили інтернет-магазин в мережі Телеграм. Виявило 22-24 тисячі закладок. Це Полуцьку 9 тисяч закладок. Коваль – 4 тисячі, Тернопіль – 7 тисяч, і Рівне – 3 тисячі, Хмельницький – 1000. Вчора ми заблокували ще десь 100 закладок по регіонах. Що це означає? Ми злочинці, коли ми йшла реалізація, ми побачили на їхніх сайтах, де було 100 закладок, де мали придбати наркозалежні. За словами Василя Джаджори, організатори наркоторгівлі в день заробляли від 40 до 60 тисяч гривень. За попередньою інформацією, група осіб встигла розповсюдити через мережу майже 22 тисячі закладок по різних областях України. Найбільше наркотиків вони продали на території Луцька та Тернополя. Брати за зароблені кошти встигли купити собі квартиру та відкрили ресторанний бізнес, каже Василь Джаджора. Під час спецоперації оперативники Тернопільщини знешкодили цю групу. 3 наркоторговців затримали в Тернополі за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу. Ще одному міськрайонний суд обирає запобіжний захід. 2 підозрюваних затримали на території Луцька. 1 арештували, а щодо його спільника зараз вирішують питання про повідомлення підозри та обрання запобіжного заходу. Організаторам наркобізнесу інкримнують частину 2 статті 307 Кримінального кодексу України – незаконне виробництво, придбання, зберігання, перевезення та збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їхніх аналогів. Вона передбачає позбавлення волі від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Слідство встановлює, де наркоторговці брали наркотики. Начальник Нацполіції області Олександр Богомол розповів, хто проводив спецоперацію. Вчора була спільна реалізація управління стратегічних розслідувань, управління протидії наркотиків. Слідчі управління, залучені були велика кількість поліцейських і викрита нами група наркоторгівців, які працювали по декількох областях. Василь Джаджора каже, інформацію про те, де купити наркотики, продавці пишуть на будинках. Це посилання на телеграм-канали. Поліцейський закликає тернополян фотографувати такі написи та повідомити про це ЖЕК чи ОСББ. За його словами, працівники цих структур зобов'язані замалювати такі написи. Нагадаю, 23 січня близько 18 години в Тернополі поліцейські провели спецоперації в центрі міста та на масиві Сонячний, під час яких затримали групу з 9 осіб, яких підозрюють у виготовленні та продажі наркотиків. 22 січня цього року поліцейські затримали 11 осіб, яких підозрюють у продажі наркотиків через інтернет-магазин. Сьогодні в Личаківському районному суді Львова обиратимуть міру запобіжного заходу керівнику сектору реагування патрульної поліції Тернопільського району, який взяв хабар. Про це новинам розповів заступник начальника Тернопільського обласного управління внутрішньої безпеки Павло Грабовий. На даний час оголошено про підозру, зачитано 3 статті 368, вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. На даний час вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу даному керівнику сектору. Після цього зараз звертаємося з клопотанням про відсторонення даного працівника від виконання займаних обов'язків і вирішується питання в подальшому про направлення справи до суду. Нагадаю, вчора оперативники області затримали поліцейського, який взяв хабар. За словами тимчасового виконувача обов'язків начальника Тернопільського управління внутрішньої безпеки України Олександра Мерени, начальник сектору реагування патрульної поліції одного з районів області взяв 400 доларів за повернення водійських прав. Про вимагання хабара водій повідомив до поліції. Працівники Служби безпеки під керівництвом обласної прокуратури затримали хабарника, коли він отримував гроші. Його затримали за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Вона передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років, без права працювати на певних посадах чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років, а також конфіскацію майна, розповіла речниця обласної прокуратури Леся Гурецька.
Тернопільські патрульні, рятувальники та медики долучилися до всеукраїнської акції «Увага! Спецсигнали». Про це розповіла інспекторка прес-служби патрульної поліції області Катерина Метельська. Пожежна та швидка їздили містом з проблисковими маячками та увімкненими сиренами. Патрульні зупиняли водіїв, які не пропускали спецмашини. Наша знімальна група під час цієї акції була в автомобілі пожежників. Акція стартувала в 11:30 від управління патрульної поліції в Тернопільській області. На рейд містом виїхали дві групи машин – це авто швидкої і патрульної та авторятувальників і патрульної. Пожежники їхали за маршрутом з Бараська з Луки в напрямку вулиці Леся Курбаса. Водій Роман Попович розповів, коли іде в Тернополі, пожежне авто можуть не пропускати. Більше деколи час пік, ранок і вечір, коли люди на роботу і з роботи, тоді саме більше. Якщо в нас є виїзд, і особливо, коли є такі місця, це і два місця, то Тернополі, де є політехнічний міст і до Нівермагу, і Горбатий міст. Вниз по Малишка, з'їхати до вниз до Жовтого центру. Більшість припускають, але коли є такі місця, де затори, що просто вони не мають куди ступити за самі. Поїхати через 15 квітня, потім повернути на Бандери. Потім так само через міст. В центр? Так, в центр і направо. На вулиці полковника Морозенка водій таксі не надав перевагу в русі пожежній. Водій не представився, коментувати ситуацію відмовився. Старший лейтенант патрульної поліції Микола Шурко розповів водію про його права і обов'язки. 268 кодексу України про двійне порушення, значить, якщо ви маєте право нейтрала, ви справно давати свої пояснення, заявляти клопотання, надавати свої докази, висуватися послугу перекладача, якщо не володієте мовою, якою ведеться провадження, користуватися послуг адвоката будь-якого працівника галузі права, а також оскаржити моє рішення. Цей водій нестиме адміністративну відповідальність, розповіла інспекторка прес-служби патрульної поліції області Катерина Метельська. Водій транспортного засобу Toyota не надав перевагу в русі, згідно правил дорожнього руху, машині надзвичайників, рятувальників ДСНС. Інспектору патрульної поліції на місці винесли йому постанову за частиною 3 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Штраф становить 510 гривень. Частина 3 122 статті Кодексу про адміністративні правопорушення – це не надання переваги в русі транспортним засобам аварійно-рятувальних служб, швидкої, пожежної, поліції, що рухаються з увімкненими спеціальними світловими або звуковими сигналами, розповіла Катерина Метельська. За її словами, акція завершилась о 12:30. Патрульні зі швидкою порушників не зафіксували. Як розповіла Катерина Метельська, статистики, скільки водіїв не пропускали авторятувальників та швидких, патрульні не ведуть. Зазначу, такі ж акції сьогодні відбулися ще у 8 містах України. Це Суми, Кропивницький, Ужгород, Чернігів, Черкаси, Львів, Луцьк і Миколаїв. За словами заступника начальника департаменту патрульної поліції України, під час акції патрульні випасили 64 адмінматеріали на водіїв, які не надавали дорогу та не забезпечували безперешкодний проїзд спецтранспорту. Перевидання книжки «Бандерівська скриня. Архів УПА з Криївки на Кордишеві на Шумщині» репрезентували в Тернополі. У виданні – документи УПА 40-х років 20-го століття. Вони зберігалися в Криївці під дащі церкви в селі Кордишів Шумського району. До перевиданої книжки додали, хто саме переховувався в цій Криївці. Упорядкували видання Григорій Шергей та Анатолій Лукашчук, які родом із Кордишова, та директорка обласного центру охорони пам'яток культурної спадщини Марина Ягодинська. Більше про Бандерівську скриню Ірина Терлюк розповість. Це фото церкви у Кордишеві, в якій у 2011 році знайшли Криївку. Тоді до 500-річчя села ремонтували церкву. Криївка була під дахом храму, а в ній скриня з речами упівців. Речі упівців були знайдені ось в оцій скрині. Сьогодні під час репрезентації книжки усі ці речі розмістили на виставці. Перше, що були накази краєвого провідника Боруна, в якому це такий був наказ, який вказувався про дисципліну, яка була в рядах української повстанської армії. Пише, що будуть карані смертю за п'янство, легковажну витрату часу, неробство, неуцтво. Були знайдені такі навушники, які в зимову пору року використовувались
для повстанців, щоб під пілотку насаджувати, щоб не було холодно вуха. Були рукавиці, також були шинелі, був піджак, як нас говорять вдома, спенс.